У місті Первомайське з'явився районний інклюзивно-ресурсний центр. На відкритті побував заступник голови Харківської обладміністрації Анатолій Бабічев. Батьки дітей, які потребують допомоги, давно чекали на появу центру. Адже раніше, аби займатися з дітьми, доводилось їздити аж до Харкова. Бачили новий інклюзивно-ресурсний центр і наші кореспонденти. Відкриття районного інклюзивно-ресурсного центру в Первомайську розпочалося урочисто – з перерізання стрічки. Кожен кусочок ленточки. Ну що, відкриваю? Ну, звісно. Є. Напередодні Дня Святого Миколая та Нового року привітати дітлахів, які займаються у центрі, приїхали керівники району та заступник губернатора Харківщини Анатолій Бабічев. Відкриття такого центру – це найперше радість для батьків. Володимир, мешканець міста Первомайськ, свою трирічну донечку возив по кілька разів на тиждень до спеціалістів в Харків. А це майже 200 кілометрів шляху в обидва боки. Це просто неоцінімий подарунок к Новому году. І взагалі, я просто був восхищений, що наконец-то та для всієї країни в цілому, що у нашому місті навіть відкрився і що наконец-то це свершилось. Було дуже безумно приємно. Про те, що відкриття такого центру можливе і в їхньому місті, раніше з дружиною навіть не сподівались. Створення його неодмінно покращить життя як дитини, так і батьків, впевнений чоловік. Это будущее Украины. Через 20 лет эти зайчики уже будут отыгрывать, я уверен, что важную роль. И если сейчас ими заниматься, то Украина будет в надежных руках. Кімнати центру яскраві, сучасні, обладнані всім необхідним для занять з особливими дітьми та малечею, яка потребує будь-яких корекційних занять. Директор Первомайського районного інклюзивно-ресурсного центру розповідає, що сьогодні в центрі вже займається 45 дітей. Заклад приймає всіх дітлахів від 2 до 18 років. Наш центр створений з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. У нашому центрі працюють такі фахівці – практичний психолог, вчитель-логопед та вчитель-реабілітолог. Розвиток інклюзії на Харківщині є в пріоритеті обласної влади і особисто губернатора Юлії Світличної. За її ініціативи та підтримки інклюзія розвивається по всіх районах області. Результати створення інклюзивного середовища встигли помітити безліч жителів регіону, говорить заступник губернатора Анатолій Бабічев. Дуже приємно констатувати, що сьогодні в кожному районі або місті області створені інклюзивно-ресурсні центри. 15 ресурсних кімнат ми планували, зробили 20, 25 медіатек також відкрито, на цьому не зупиняємося, йдемо вперед. Кількома місяцями раніше у Первомайському районі вже відкрили інклюзивну кімнату та медіатеку в селищі Біляївка. Районний інклюзивно-ресурсний центр прийматиме всіх дітей з міста Первомайськ та всього району. Олена Павличенко, Віктор Серіков, вечірні новини.